Печуть хліб у Дніпрі і везуть його додому у Торецьк. Родина переселенців із Донеччини вже понад півтора місяця, як започаткувала в обласному центрі пекарський бізнес. А точніше, відновила, бо у Торецьку мало пекарню, магазин і два кафе. Ба більше, ще у 2015-му люди покинули рідну домівку, у Горлівці якого купували росіяни. Двічі переселенці, кажуть, не виїжджали далеко, бо мріяли повернутися додому, але нині вже обживаються у Дніпрі та мають нових клієнтів. Ось, це наш магазин. Ми взяли приміщення, воно там кілька років простояло, таке обдерте було, обдерте. Ми його саме фарбували, бачите, наші, наші кольори. Чоловік? Це, да, чоловік, да, у нього руки золоті. Пані Анна показує сімейний бізнес – пекарню і магазин у Торецьку, куди приходила чи не щодня останні 7 років. У 2014-му родина переїхала до Торецька з Горлівки, бо туди прийшов «руський мір». Це вже була окупація, вже не працювали банки. Наше підприємство ще працювало. Артемвугілля, шахта, воно працювало, добували вугілля. Ми були впевнені, що зараз цю нечисть винесуть з міста і все буде добре. Але потім вони повісили флаги. Жінка розповідає, у Горлівці працювала завідувачкою медпункту на шахті. Та коли перебралися до Торецька, роботи не було. Тож Анні зовсім без підприємницького досвіду довелося все починати з нуля. Муж не підтримав. Чому? Тому що на початку нашої з ним життя я спекла пирожок, який годився тільки, як Дімка говорить, дома строїть. Скільки я муки, прошу прощення, в непотріб превратила, поки от це у мене щось почало виходити. У пекарню працювала разом з чоловіком та дітьми. Випікали 30 видів хлібобуличних виробів. Відкрили ще й продуктовий магазин, а діти – кафе. Анна згадує, до війни поруч звикли. До окупованої Горлівки з Торецька всього 9 кілометрів. Та 24 лютого все повторилося знову. Якщо спочатку я якось там всіх підтримувала, що все буде добре, але ж в Луганській області ці события, да, там щастя за день, за два, ну, якось страшно, стало страшно. До Дніпра спершу перебралися діти. Ганна з чоловіком приїхала у квітні, одразу почали допомагати тим, хто лишився у Торецьку. Легковиком кілька разів на тиждень возили куплений у супермаркеті хліб. Бо у місті через постійні обстріли росіянами уже не було ані світла, ані води, ані газу. Місто без хліба. Але ж, воно ж, бачите, хліба немає. У людей немає хліба. Грузим Дімону машину Тігуана, хлібом за тебе. Люди на касі в шоці. Потреба є, тому що ну, старенькі, вони ж без хліба голодні. Та згодом вирішили випікати свій. Взяли в оренду невелике приміщення та облаштували крафтову пекарню. З Торецька вдалося забрати лише найдорожче – професійну піч та трохи кухонного приладдя. Як тільки ми запустились, то перша партія поїхала на Торець, друга і третя. Хлопці тут мої в шоці були. Куди це стільки? До випікання хлібу, булочок та піци залучили і сина Дмитра. Мене навчили. Це пироги з капустою. Як оказалось, їх люблять більше, ніж м'ясо. Я місяць тут. Ну і мене вже можна залишати одного. Пекарня вже має постійних клієнтів. Дніпряни кажуть, залюбки підтримують бізнес людей, що тікали від обстрілів. Тут є мої улюблені пиріжки з капустою. Я прийшов раз, другий і став залежним. Дуже вважають тих переселенців, які приїхали і, скажімо так, роблять, як-то продовжують жити. Днями Анна повернулася з Торецька, відвезла хліб та навідала свою пекарню. Вертатися, каже, небезпечно. Там хоч поряд і прилітало, але воно з задньої сторони. Вони там устраивають авіанальоти і прилітають ракети. Тобто це ще страшніше. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.